Що це? Це дзвін, дзвони пам'яті. Пам'яті? А хіба такі бувають? Бувають. Слухай, це говорить пам'ять. Пам'ять наших земляків. Їм не довелось повернутися до рідної домівки, та їх завжди чекали матері. Чекала матір Україна. Родила сина я не для війни, не для гармат і не для автомата. Як годувала я його малим грудьми, любити вчила, а не убивати. Плекала сокола, пишалась між людьми, молилася за нього, Боже милий. Я хочу тішитись його дітьми, а не ридати на німій могилі. І що ж, для чого ця війна?
Чому дітей багато так згубили? Та ж Україна, люди в нас одна, і не потрібні братські нам могили. Всесвятий Боже, глянь ми на людьми і спопили в руках ворожу зброю, щоб не гинули світлі сини і не ставали невідомими героїв. О Боже, дай нам сили матерям, синів живими завтра знов зустріти, і розум світлий пошли ворогам, щоб зупинити це страшне жахіття. Мамо, пробач, я загинути можу в бою, та захищатиму вас, доки вистачить сили. Я не віддам ворогам Україну свою, ту, для якої колись ти мене народила.